Здравствуйте, уважаемые телезрители. Ну что ж, в ближайшее воскресенье нас ждет достаточно значительное событие. В нашем экономическом театре оперы и балета состоится спектакль. Пройдут однодневные, правда, но все-таки гастроли. Это Киевский театр Есиных. И сегодня у нас художественный руководитель этого театра в гостях, режиссер Алексей Есин. Невзирая на то, что театр Киевский, он наш земляк. Бок о бок с ним работали мы вместе. Работал журналистом, но вот вырос уже до, так сказать, такого маститого театрала. Мы покажем на протяжении передачи там какие-то видеоотрывки, отзывы, фотографии. Все это посмотрите, вы очень убедитесь. Но вопрос номер один. Уже, так сказать, на финишной прямой, последние, можно сказать, часы до вступления на сцену. Были уже репетиции, освоили сцену. Как вот, комфортно ли себя чувствуете в оперном театре? Потому что все-таки зеркало сцены немножко другое, чем в отличие от тех площадок, на которых вы работали. Ну, на жаль, на самій сцені оперного театру ми будемо лише у неділю зранку. Репетиції, безумовно, вже проводимо. Востаннє справа в тому, що проводилася сама вистава 24 грудня минулого вже року, тобто півроку була перерва, і понад місяць ми займалися відновленням вистави і адаптацією для сцени Одеського оперного театру. А я ж не назвав, так сказати, собственно, названня цього спектаклю «Щелкунчик. Війна і мир». Саме так. Эпатажное немножко название, но оно, наверное, предопределяет вот, то, что к этому материалу вы подошли совершенно, скажем так, с другой двери, вошли в это помещение, да? Ну, Гофман был дуже відомим фантазером, и мы решили пофантазувати, что саме могло стати продовженням твору Гофмана. И хтось бачить сьогоднішні реалії в цій казці. Незважаючи на те, що вона дитяча, насправді вона не дитяча. В ній є своя філософія, своя мораль. Багато гумору. Тому ми кажемо, що це не дитячий формат, а сімейний формат. Формат всієї родини. Сімейний мюзикл, так. Саме так. Взагалі, в нашому, так сказати, представленні, все-таки ми Щелкунчик представляємо балетом. І він дійсно всіми любим, потрясаюча музика і так далі. Вы переформатировали этот материал совершенно иначе, да? Совершенно не отталкиваясь от того классического балета, который мы знаем, который зритель себе представляет. Ну, мы не от балета, безумовно, відштовхувалися, хотя у нас есть своя хореография. Хореографию занималась Анжеліка Борисова, дуже відома в Києві балетмейстер, постановник. У нас 14 музичних і 14, відповідно, хореографічних номерів, тобто хореографія присутня. Але ми відштовхувалися в сценарному плані саме від твору Гофмана. Тобто мультфільми, балет і все інше, це вже... Це вже производне, в общем, тоді. Там режисери бачили кожен по-своєму цей матеріал, а ви повернулися до первоісточника. Так, і ми взяли, ми запозичили тих ключових персонажів, ключових героїв, які є в творі Гофмана. Ми пофантазували, що могло з ними статися в подальшому. Більш того, вони, в принципі, мають ті самі характери, які були у нього. Вот вы обратили внимание на то, что действительно это семейный спектакль. Вот, но он будет идти вечером, он будет идти в воскресенье в 19 часов. То есть вы предполагаете, что придут и, так сказать, родители, и детки на этот спектакль? Мы бы хотели, чтобы взагалі відвідування театру, и не только нашего театру, оно стало той славной традицией, как то было колись. Чтобы можно было родиною. Три покоління як мінімум. Якщо буде чотири покоління, то ще краще. Щоб люди мали святковий настрій, святкове вбрання, йшли до красивої зали, а зал оперного театру неймовірно красивий, і рекламувати не треба. Щоб це було свято. Свято театру, свято конкретної вистави і сімейне свято. Більш того, ми гарантуємо, що між цими трьома-чотирма поколіннями, після перегляду, зокрема, нашої вистави, виникне багато-багато комунікативних моментів. Малі будуть питати у більш дорослих, чи побачили вони те, що побачили вони. Дорослі будуть питати в малих, а чи відчув він, що ось там така от була ситуація, така філософія закладена. Дванадцять літ тому вчинив одну біду, коли людей я прагнув захистити, і гріх на душу ліг, тепер з ним і живу, хоч знаю, що не міг тоді не вбити. Я шкодую
думаю про те, що скоїв. Не хотів би я знов війни, бо ширитись зло не повинно. Дроссельмайре, ти був правий. Я час не поверну, безсилий і горіх, щоб батька твого знову оживити. З цим я щодня живу, та про смертельний гріх боюся навіть вголос говорити. Не втікти від своїх помилок, запобігти рецепт простий. Ширитись зло не повинно, Дроссельмайре, ти був правий. Як діяти не знав, горіх я заховав, хоч дядько Дроссельмайр так благав. Послухатись його бажання одного, щоб війн у світі більше не було. І це тільки моя провина, що отримав фінал такий. Бо ширитись зло не повинно, Дроссельмайре, ти був правий! Начинается вдруг действие, и это очарование сказки. Как бы очутилось детство, опять как будто мне 6 лет, и мама ведет меня в театр, и я сижу восторженно, смотрю на это чудо. С мышками чудесными, они кажутся такие серьезные, злые, на самом деле прелестные. Есть сказка, есть детский наив, есть какая-то прелесть, нет злости. Хорошие актеры, подбор, хорошая постановка. Я вас поздравляю. Особенно все как бы в развитии идет. И конец, просто я смотрю, ой, какие хорошие артисты, как хорошо движутся, как это хорошо поют. В общем, я вас поздравляю и желаю успеха. И желаю, чтобы театр у вас состоялся. Это сложно в наше время, но вы боритесь. Я думаю, это состоится и будет. Ну, взята класична історія, історія Лускунчика, і зробили продовження на актуальні наші теми, тема миру, війни, баланс між протистоянням, баланс між єднанням, навіть така висока актуальна філософська ідея, вона є в виставі. Ну і добре, що все добре закінчилось. Це прекрасно, от ми за мир, ми за щастя. А, і ще хочу сказати, що дуже гарні пісні, дуже гарні тексти, браво. І чекаємо тоді Лускунчик 3. Я запевняю, що в цій виставі кожен знайде, кожен з кожної вікової групи знайде для себе щось. Ну, действительно, это такой интересный достаточно формат, и формат, он, можно сказать, это и творческое действительно произведение, прочитанное вами, это еще и своеобразный такой, ну, не образовательный, как правильно сказать, а это еще один из сегментов, который привлекает людей разных поколений к театру. Но, кстати, вы сказали, что почти год, ну, меньше, да, спектакль не шел. А с чем это было связано? Півроку. Полгода. Півроку. Прем'єра цього Лускунчика відбулася 23 грудня в Києві. 23-24 було 4 вистави. Тобто ми різдвяна історія, на Різдво готувалися, власне, зрозумілий час. В Одесі дійсно гастролі, море, літо, тому теж є певний час, чому і 19.00, відповідаю на ваше попереднє запитання. Ось. Це дуже специфічний продукт, сімейні вистави. На поточний момент я не можу сказати, що вони дуже затребовані глядачем. Такі вистави вкрай рідко возять. Такі вистави, оскільки ми закцентовані і на маленькому глядачеві в тому числі, вони потребують масштабу. Масштабу декорації, яскравих костюмів, яскравого екшену,
якоїсь дії, яка має відбуватися на сцені. При цьому все це, що відбувається, це не аматорство. Це дійсно професійна гра акторів. Це дійсно серйозна драматургія. У нас у виставі існує вікове обмеження 4+. Ми не те, щоб не дозволяємо з більш малими дітьми приходити до театру. Справа в тому, що ота от драматургія, оці от звукові ефекти, оце неочікувані появи героїв в різних місцях, вони можуть налякати дитину. Вони можуть викликати якийсь от... ну, ми хочемо, щоб діти полюбили театр. Тому ми запобігаємо от такими от речами, таким умовним обмеженням. Але, в принципі, 99+. Понятно. Актеры, вообще ваш театр, театр Есиных, это театр, у которого есть постоянная труппа, или вы работаете на антрепризе, приглашаете актеров из других театров? На поточний момент в нашому театрі 40 акторів, це актори провідних київських театрів. Тобто вони ведуть репертуарні вистави в різних театрах. Молодий театр на Липках, різні театри. Ми їх об'єднали. Це, в принципі, команда однодумців. Вони працюють в різних проєктах, в різних виставах. У нас є актори, які всіх 4. На поточний момент в репертуарі нашого театру 4 вистави. Хоча театр зародився всього 23 грудня. Так само. Тобто, а, кстати, 4 спектаклі. Які ще у вас йдуть в репертуарі? Одна доросла вистава. Не хочу поки що анонсувати. І «Спляча красуня», і «Скарби капітана Крюка». Ось, в дальнейшем плануєте в Одесу привезти їх? Вони вже були в Одесі. Вони вже були в Одесі, ми не працювали просто в форматі театру. З 23 грудня ми є офіційно театром. Ну, знову-таки, питання офіційне. В нашому розумінні, в нашому контексті. Тобто юридичне питання з приватними театрами на рівні держави допоки не узгоджене. Ми є представниками незалежної сцени. Незалежну сцену поки що, на жаль, держава не визнає. Вона існує, вона веде свою статистику. Театрів багато. Наразі театри, незалежні театри, приватні театри, вони об'єдналися, в тому числі і в Києві, і видали певний меморандум. Це єдиний голос театрів, який каже про те, що ми є, нас багато, ми всі різні. Приватних театрів дуже багато. Ми, наприклад, ми можемо вважатися академічним таким театром, дуже збалансованим. Все ж таки, у нас багато класичних моментів, у нас немає нецензурної лексики, наприклад, у нас немає паління, ще якихось речей. Експериментальні театри, вони собі таке дозволяють. Ми не працюємо з акторами непрофесійними. Експериментальні театри можуть собі дозволити. Ми всі різні, але ми є. І ми об'єдналися заради того, щоб держава, в принципі, визнала незалежну сцену. Такий досвід існує в багатьох країнах, в дуже багатьох країнах. Навіть бродвейські мюзикли ставляться приватними компаніями, не державними компаніями. І йдуть на Бродвей до тих пор, поки перестає ходити зритель. Да? А є такі спектаклі бродвейські, які витримували по багато років? В Естонії, наприклад, от ми про Одесу кажемо. Одеса – мільйонне місто. В Естонії – 1300 населення всього, загальне населення, і 1200 театральних візитів на рік здійснюється. 450 вистав на рік відбувається, прем'єрних вистав. Понятно. Ми дуже хотіли би, щоб у нас в Україні відбувалися саме такі процеси, щоб у нас культура розвивалася. Є дуже чіткі формули, і не ми їх вигадали. Коли піднімається рівень культури, росте и экономичная ситуация в стране. Вот зная, так сказать, не понаслышке, то есть вот видя отрывки из ваших спектаклей, вот разглядывая фотографии, можно сделать такой вывод, что вы сразу поставили очень высокую планку перед собой. И буквально с первых ваших спектаклей, то есть это видно, вот вы упомянули слово «академический», действительно, требования как к взрослому, серьезному академическому театру, еще и с большим опытом. Как вам удалось за такой короткий срок Вот сліпіть вот это, понимаете, вот это здание под названием театр. Ну, перша відповідь, вона є ключовою, головною. Ми не є ворогами державних театрів. Навпаки, ми дуже вдячні їм за те золото, яке вони нам дають. Це професійні актори. Професійні актори є запорукою того рівня, про який ви кажете. Справа в тому, що в Києві ми відвідуємо більшість, якщо не всі вистави, які виходять, дитячі, сімейні. Ми можемо сказати, що ми дуже конкурентні.
Ми дуже якісно виглядаємо і в плані декорацій. Більш того, такий бюджет не кожен державний театр на виставу може витратити. У вас були приглашення, може бути, ви вже їздили на якісь театральні фестивалі, на крупні форуми, може бути, Європі? Справа в тому, що з дитячими, ну, це на поточний момент, навіть гастролі в Одесі, це є особиста ініціатива нас. Ну, от мене ви сказали, що я одесит, що маю тут коріння, і для мене було питання принципу привезти в Одесу цю виставу. Так, я дуже хотів, щоб одеські глядачі її побачили. Я дуже хотів, щоб це була комфортна і красива зала. Тому обрали саме оперний театр, і я дуже вдячний керівництву оперного театру за те, що вони надали нам таку можливість. На поточний момент ми все робимо власним коштом. Я дуже дякую долі, що, в принципі, от з'явилися люди у нашого театру, з'явилися друзі. Це вперше, це унікальна, в принципі, ситуація, коли з'явилися люди, можна сказати, не звідти, запропонували допомогу. Це, якщо можна, я назву, це Олег і Наталя Спіженки. Вони займаються медичним бізнесом, в принципі, і роблять свою благодійну, дуже суттєву роботу. Але при цьому, при всьому, вони орієнтовані на підтримку культури. И, зокрема, вони надають допомогу на поточний момент і нашому театру. То есть, я не понимаю, що треба лечити не тільки тіло, но і душу. 100%. Ну, це приємно, звісно, здорово, коли є партнери, коли ви востребовані. Сказати. Це діаманти, це дуже рідкісне явище, насправді. На поточний момент, от тут питання не до політиків, тут питання, напевно, до бізнесу. Якщо бізнес зрозуміє, що якщо ми будуємо там якийсь мікрорайон, то бажано, щоб в ньому був театр. Той самий досвід Естонії, наприклад, він законодавчо регламентує, що там є спеціальна програма загальнодоступності театральних майданчиків, театральних об'єктів, культурних об'єктів. І там від будь-якого будинку в країні, де б він не знаходився, театр найближчий має бути на відстані не більше, ніж 50 кілометрів. От не більше, ніж 50 кілометрів. Будь-якого села. Скільки у нас театрів в Одесі? Всього. Вообще, действительно, в мире, слава богу, вообще в истории человечества все по спирали, как мы говорим, да, развивается. И все лучшее возвращается рано или поздно. Потому что, ну, вспомнить, там, не знаю, 17-18 век, вспомнить меценатов, вспомнить даже помещиков, которые вроде бы, да, жили в своем имении, и там, так сказать, не очень сильно-то и были, так сказать, жили возле столиц каких-то, но они устраивали свои театры. В Києві дуже відомий театр «Сузір'я», наприклад. Він знаходиться в приватному будинку, де колись була така, ну, приблизна зала, як ця студія, і там відбувалися театральні вечори. Вот, взять историю, не знаю, в любой стране, Германии, Франции и так далее, что вот многие меценаты, они обустраивали, во-первых, они делали, просто строили театральные такие площадки, специальные залы оборудовали, ну, у них были большие залы для балов, там было где развернуться, так сказать, под театр. Мало того, они же делали и обустраивали даже там специальные кафе или просто вот специальные места для тусовки художников, поэтов и так далее. И вот эпоха Возрождения, она же подарила колоссальное количество талантов, которые между собой, вот они жили вот этим миром. Это же не каждый отдельно, там, Моне, там, Дебюсси, предположим, Равель, там, или взять кого-то еще из философов, там, Руссо, предположим. Они жили вместе, вот что надо понимать. И они вместе вот эту культуру взращивали. И если мы сегодня не будем возвращаться вот к таким корням, к таким истокам, то немного хорошего нас ждет впереди. Потому что сегодня, надо согласиться, все-таки мы превращаемся в более выхолощенное общество. Общество, извините, пожалуйста, хамов за рулем. Как минимум, это самый яркий пример. И просто хамов в жизни. Это люди, которые до театра так далеко, как нам до их достатка. Вот. Поэтому действительно, то, что вы делаете, это благое дело. И те люди, которые рядом с вами, им просто низкий поклон. Перед ними надо снять шляпу, что они этим занимаются. И действительно, они понимают, куда нам развиваться дальше. На поточний момент держава звернула увагу, так, поки що приглядається до кіноіндустрії. У нас створили спеціальні закони, спеціальні фонди, які підтримують кіно. До чого це призведе, побачимо, чи буде бум українського і, головне, якісного кіно. Але справа в тому, що театр кіно не конкурент. Більш того, оскільки я починав як режисер саме кіно, я можу сказати, що театральна режисура набагато складніша. Набагато складніша. Більш того, я гарантую, що ці емоції, які може глядач пережити в глядацькій залі, саме театральній, він не отримає в кінематографі. Це різні
сфери. Ми не є ворогами, не є конкурентами. Це різний рівень, це різне переживання. Ну да, это другое совершенно качество, другое содержание вот этого творческого продукта. Да, может быть гениальный фильм, там, не знаю, Бондарчука «Война и мир», да, можно перечислять очень много талантливых фильмов, вот этих полотен. Но все-таки это монтированное и это дублированное. Звичайно, есть видимость планов, да, и так далее. Есть много технических засобов. Это вот пазлы, которые по чуть-чуть собираются. Вот здесь. А театр – это вот, вот здесь и сейчас. То есть мы являемся, мы не только сопереживаем там, кому-то из героев, там, кому-то симпатизируем и так далее. Раз. Мы не только радуемся уровню вообще актерского исполнения и так далее. А мы присутствуем при рождении вот этого творческого так, некоего акта. Что разом новое. И каждый раз по-разному. Вот это очень дорогого стоит. Потому что почему люди всегда выходят после театра, неважно, так сказать, какого жанра спектакль там, или концерт, предположим, там, симфонический, они всегда выходят на улицу, я не знаю, я себя ловил на этом, выходишь на улицу и смотришь на мир, он какой-то другой стал. Вот после каждого спектакля, после каждого концерта. Вот, видимо, это и есть ответ на то, вот, ради чего существует театр и почему он будет еще долго-долго существовать. Вы знаете, Олександр, колись мене запитали, а чого ви очікуєте? Вот вистава пройшла, чого ви очікуєте? Напевно, оплесків, да? Овацій, крики «Браво!», там, кілька виходів на поклони. Це все є. Але очікую я не цього. Я очікую, що кожен глядач, який виходить з зали після наших вистав, зокрема, щоб він замислився, а що там всередині, а чи комфортно йому, а чи отримав він відповіді на всі питання, які його турбували. Справа в тому, що в театрі опосередковано він може знайти відповідь на будь-що, на будь-яке питання, навіть на такій сімейній виставі. Вона здається простою. Там, ну, я не хочу зараз відкривати всі карти, я можу сказати як мінімум три філософських висновків, от, які є в цій виставі, які закладалися в цю виставу. Безумовно, актори, от, як ви сказали, це нова дитина буде в новому інтер'єрі, на новій сцені, і вона буде зовсім іншою, ніж були попередні вистави. Вони привнесуть ще щось додатково, теж стануть творцями. І саме головне, Олексій, ще от що. Помімо того, що, да, ми отримуємо відповіді на питання, ми отримуємо типажи определенные своего, так сказать, может быть, даже копирование каких-то вот поведенческих вещей, которые мы видим. Вот мне это импонирует. О, я вот тоже буду так себя вести, там, или использовать вот такой лексикон, предположим. Да, но это из позитивных. Но кроме этого, извините, пожалуйста, мы сегодня просто темпоритм жизни такой, что работа, дом, дом, работа, там, если успел в интернет, там даже почитать некогда, иногда даже и перекусить и так далее. И мы перестали быть чувственными. А вот театр, он вот это дарит. То есть мы приходим, мы снимаем себя, мы раскрываем вот эти латы, мы раскрываем душу, и мы начинаем жить чувствами. Вот. И это, наверное, тоже очень дорого. Это то, чего нам очень не достает. Я прошу прощения, заболтался, но время наше, к сожалению, подошло к концу. Еще раз напоминаем, в ближайшее воскресенье, 23 числа в 19 часов на сцене оперного театра, Одесского театра оперы и балета, семейный мюзикл «Щелкунчик. Война и мир». Собирайте всю свою семью. Во-первых, вы наконец-то соберетесь все вместе, потому что каждый по отдельности. Видите оперный театр? Сходите в оперный в том месте. Вот действительно, как на море не ходят, да, так и до оперного. Вот, приходите, я думаю, что вы получите колоссальное удовольствие. Спасибо, Алексей. Дуже дякую. Алексей Есин, режиссер, художественный руководитель театра Есиных. Ждем воскресенья. Спасибо. Дякую.